Завершився перший етап телевізійного проєкту «Соціальний експеримент». Протягом тижня двоє відеоблогерів мали вирішити проблему із дорожньою розміткою у Сичавці. За умовами проєкту вирішальним днем була субота. Саме тоді герої експерименту довели, що завдяки спільним зусиллям все ж таки можна ефективно вирішувати нагальні питання. У Сичавці з'явився пішохідний перехід. Інтрига проєкту «Соціальний експеримент» – це те, хто ж вирішить проблему – влада чи громада. Нанесення пішохідної смуги здійснили працівники дорожньої служби. Вони прибули на місце за півгодини до початку акції. Активісти теж хотіли поучаствувати в цьому, але ми категорично проти, щоб люди самовільно виходили на трасу, тому що це опасно для здоров'я, для життя. Ну все, и поэтому начали, скажем так, сегодня отсюда, хотя планировали со стороны Крижановки идти, как бы, разметки. Ну, немножко переиграли планы. За умовами телепроекту на місце мали вийти представники будь-якої зі сторін. Задля вирішення проблеми вийшли і представники сичавської влади, і місцеві активісти. Ми, як громадськість, повинні сигналізувати владі на проблеми, які є в населеному пункті. Так? І якщо це зробити, то я думаю, що влада піде нам на зустріч і почне працювати разом з громадськістю. Як сьогодні це відбулося, були сповіщені всі, всі знали, що сьогодні буде така акція, щоб ми прийшли і допомогли розмалювати пішохідний наш сьогоднішній перехід. Але влада з нами пішла разом, і тому я вважаю, що це наші общі зусилля, обща перемога якось. Ми вважаємо, що активісти зробили дуже багато для того, щоб заставити владу сделать разметку. Разметка по законодательству, по ГОСТу, должна два раза в год обновляться. То, что это нарисовала дорожная служба, это правильно, потому что все-таки это их зона ответственности. Громадськість підняла це питання, але це питання, я вам хочу сказати, стоїть не один день. І зверталися ми неодноразово до служби. Розмітка йшла по трасі Р-55, яка проходить у нас, наше село обходить дві траси. Коли була там розмітка, неодноразово під'їжджала я до працівників, які це робили, і просила, щоб хоча не всю розмітку, а хоча б зебру вони змогли намалювати нам. Працівники сказали, що без нашого керівництва ми не можемо. Спілкувалися з керівництвом. Керівництво була відповідь така: зараз проходить поточний ямочний ремонт. Ми не можемо на ями нанести розмітку, а потім робити поточний ямочний ремонт. Коли буде закінчено поточний ямочний ремонт, буде нанесена розмітка. Час потроху спливав, ми знову зверталися, що вже й поточний ямочний ремонт закінчується, нам необхідно, тим паче, що наближається 1 вересня, наше село, ця дорога розділяє на дві половини, діти підуть до школи. Тому у нас є дуже багато звернень і письмових, і усних по цьому питанню. Планово, так як нам було відповіді, що це буде планово, але дату ніхто не назначав. Проблема з відсутністю пішохідного переходу у селі Сичавка вирішено. Проте на місці стало відомо, що вжитих заходів для безпеки пішоходів недостатньо. Всі присутні там побачили, що водії порушували просто під час виконання робіт з нанесення розмітки. Ситуація була настільки напруженою, що активістам довелося зупинити поліцейський автомобіль, який проїжджав трасою, аби процес проходив під контролем поліцейських. Ми ж не можемо якось там водіїв на відстані пояснити, що треба їхати повільніше або якось інакше. Це залежить від водіїв та учасників дорожнього руху в цілому. Від вас, як від пішохіда, від водія, правильно? Так. Я ж не можу сказати, що... Ми їх навчити, що пару ну, як ви це, як ви... Ну, що, ну, так дивіться. Порушення, правильно. Ні, питань нема. Якщо нарисується, все буде, то тобто, ми допомогли керівництву, що треба, щоб посилити нагляд за цією ділянкою. Питань нема. Активісти закупили фарбу задля того, аби самостійно нанести розмітку у тому випадку, якщо б цього не зробила будівельна організація. Та вирішили використати її на іншій ділянці дороги. Встановили власні попереджувальні знаки та вдягнули сигналки. Їх вони планували використати під час нанесення розмітки на трасі. Тут з'являється пішохідний перехід. Як ви до цього ставитесь? Положительно. Пускай буде. Хорошо, пускай стоїть. А які були незручності? Яка небезпека? Небезпека? Постоянно на цьому перекрестку аварії. Це роблять активісти. Як ви ставитесь до такої громади? Я бачу, що всі наші там. Як ви ставитесь до такої активності? Молодці, ребята, молодці. Що тут скажуть?
Результатом телепроекту «Соціальний експеримент» стала поява пішохідної розмітки у Сичавці. Проте найголовнішим є те, що розмітка з'явиться на інших ділянках траси М-28. Радує те, що діалог і конструктив він відбувся. І сьогодні і активісти, і представники влади змогли домовитися. Більше того, вони вже навіть намітили план дій і визначили наступні проблеми, які вони мають вирішувати спільно. Завершення акції відбулося у Южному. Активісти нанесли попереджувальні знаки біля пішохідних переходів. Вже з понеділка стартував другий сезон соціального експерименту. Учасники проєкту мають вирішити проблему з хатчами амброзії у мікрорайоні індивідуальної забудови. Слідкуйте за ходом подій на каналі Южинського телебачення та у соціальних мережах, а також долучайтеся.